Миколаєві відбулись тактико-спеціальні навчання, які організувала координаційна група антитерористичного центру при управлінні СБУ області. Відпрацьовували екстрені дії на території комунального підприємства «Міжнародний аеропорт Миколаєва». Детальніше про це далі – Валентина Гурова. Миколаївське литовище захоплено диверсійно-розвідувальною групою наземних спецпризначенців, які чекають на підкріплення. Центр спеціальних операцій «Альфа» готується до штурму, аби ліквідувати терористів та визволити заручників. За легендою навчань на території регіону вчинено низку диверсійних актів. Мета ворожих груп – захопити об'єкти, утримувати його до прибуття основних сил. І це диверсантам вдається. Вони встановили контроль над територією аеропорту. Оперативний штаб антитерористичного центру ухвалює рішення про проведення штурму. Бійці Центру спеціальних операцій після висадки з вертольоту провели зачистку та ліквідували диверсантів, а також знешкодили вибухівку на території аеропорту. Проте не обійшлось без поранених з боку силовиків. Першу допомогу їм надали бойові побратими, а потім постраждалого передали лікарям швидкої допомоги. Помощь оказана адекватно в плані взаємопомощі. Тобто наложений був турнікет з цілею зупинити кровотечення масивне, яке непосередньо загрожує життю. После этого здесь уже оказана первая медицинская помощь, то есть наложена повязка на рану. Турнікет послаблен для того, щоб сохранити кровообращення. У Службі безпеки України звітують, проаналізувавши всі фази, оцінка відмінно. Сили підрозділу Центру спеціальних операцій «Альфа», а також підрозділів Національної поліції мали ліквідувати диверсійно-розвідувальну групу спецслужб іноземної держави, яка зайняла аеропорт з метою забезпечити прибуття основних сил супротивника. Йшлося, власне, про десант іноземної держави. І з цим завданням спецпризначенці справилися, за оцінкою керівництва заходу, на відмінно. Сьогоднішні навчання – наймасштабніші серед тих, які проводив антитерористичний центр в регіоні. Участь взяли регіональні підрозділи Служби безпеки України, Збройних сил України, Нацгвардії, поліції, Державної служби з надзвичайних ситуацій та прикордонники. Чому саме був обраний аеропорт? Тому що ми його відновлюємо. От. Тому це є стратегічний об'єкт для висадку десанту, для заходження країни-агресора. Ми знаємо, що поруч з нами знаходиться Російська Федерація. Було повідомлено про те, що це група, яка приходить утримувати об'єкт для того, щоб зайшов десант. Тому ніяких перемов не було. Було прийнято рішення і віддана команда на знищення. Потери серед членів штурмової групи 1/300, ранення в колено, оказана перша медицинська допомога. Потери серед розвідувально-диверсійних груп противника 9/200, одного зараз продовжуємо шукати. Валентина Гурова, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини.